Штурм Капітолія, поголос і версії. ФБР проводить офіційне розслідування обставин вторгнення демонстрантів в американський конгрес. Політики вимагають терміново відсторонити Трампа від посади, але його прихильники поширюють чутки, що і президента, і республіканців навмисне підставили. Як? І хто ж тоді штурмував парламент? Дмитро Анопченко зібрав усі думки. У кулуарах Капітолію, де нещодавно хазінували протестувальники, зараз повно військовиків і поліцейських. На кожному поверсі нацгвардійці, у кожному коридорі копи. Проходиш всередину, і таке враження, що ти не в парламенті, а в Пентагоні. Інше запитання – а де всі вони були, коли будівлю штурмували? Крайнього знайшли. Начальник поліції Капітолія піде у відставку. Зовні майже ніщо вже і не нагадує про ті події. Хіба що прихильники Трампа принесли квіти, згадуючи Ешлі Бебіт, жінку застрелену під час заворушень. Помолимося за людей, які віддали життя за демократію і за свободу. Вона саме за це загинула. Загибла Ешлі для республіканців могла б стати фігурою такого ж масштабу, як нещодавно Джордж Флойд для демократів. Але останні події так шокували Америку, що закликати до цього ніхто вже не наважується. Конгресмени, причому не тільки демократи, а й навіть республіканці, звинувачують особисто Трампа і вимагають не чекати інавгурації 20 січня, а вже усунути його з посади. Наш президент уже знявся з якоря, не тільки відійшов від присяги, а й відірвався від реальності. Тож закликаю убезпечити американців, щоб ці кілька тижнів, які лишилися, у нас не було божевільного капітана корабля. Хоча є і ті, хто намагаються зберегти вже не так Трампа, як партію. Президент зневірений, вважає, що став жертвою шахрайства, і ніхто не переконуватиме його, що це не так. Але застосовувати 25-ту поправку недоцільно. Люди, які були на акції протесту, зараз виправдовуються, мовляв, все було не так. Трамп зовсім не хотів, щоб хтось вдерся до будівлі. Навіть казав, не треба насильства, люди. А ті, хто вибивали двері, вони не були з нами на демонстрації. Вони взагалі не з наших. Це могли зробити кілька інших людей. Ми не були частиною штурму. Ну, звісно, можна сказати. Побачили, що вчинили, і тепер намагаються зняти із себе відповідальність. Багато американців так і вважають, хоча є також і інші версії. Але вголос їх промовляють, хіба що ті, хто не боїться, що медіа назвуть їх прихильниками теорії змови. Радіоведучий Алекс Джонс із таких. У його шоу завжди лунають припущення, які не відповідають офіційним. Хоча, задля справедливості, варто сказати, що часто не відповідають і здоровому глузду. Хай там як, Джонс говорить те, у що вірить багато хто із фан-клубу Трампа. Ми зараз розслідуємо інформацію про те, що бойовики Антіфа нахвалялися поміж себе, буцімто це вони прийшли сюди, перевдягалися в наших прихильників, скандували, доки Трамп не скінчив промови, а потім атакували поліцію, змусили копів у відповідь битися з демонстрантами, щоб спричинити всі ці події. Жодних документальних доказів цьому немає. І ФБР зараз вивчає всі кадри з місця штурму. Зокрема, і ті, які зробив всередині фотограф Саул Льоб. Саул каже, під час штурму весь час був у Капітолії серед нападників і не побачив якусь окрему групу бойовиків, яка видавала б себе за протестувальників. Люди, які проникли в приміщення, пресу взагалі ігнорували, хоча були і ті, з ким я перекинувся двома словами, і вони були не проти фотографуватися, але нікого не турбувало, що всі побачать їхнє обличчя. Хай там як, а звинувачення серйозні. І ФБР зараз навіть попросило будь-кого, хто був біля Конгресу, анонімно повідомляти імена, прізвища і прикмети тих, хто вдерся всередину. Вивчатиме прокуратура і роль Трампа у підбурюванні натовпу до штурму. Хоча сам він насилля засудив. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».